Повертаєшся з рейду, адреналін зашкалює, рюкзак тріщить по швах. І тут ти бачиш пекельний напис «Сховок заповнено». Тебе очікує болісний вибір – позбутися іржавої шестерні чи кулера. А може, продати ті лампочки? Більшість гравців викидають речі, які критично необхідні для ендгейму, і зберігають сміття, яке можна знайти будь-де. Сьогодні ми швидко пройдемося по кожному важливому предмету і, що найважливіше, розкажу про неочікувані місця спавну, які економлять години гри. Привіт, друже! Ти на каналі Happy Grave.ua і з тобою я, Happy. Почнемо з фундаменту, без якого будь-який лутинг втрачає сенс – твого сховища. В Ark Raiders ти можеш розширити сховок до максимуму у 280 слотів, і переступити цю межу неможливо. Поки що. Наче як, якщо відправити персонажа в експедицію в один кінець, це має дати перманентне розширення стешу. Так от, шлях до цього максимуму дуже дорогий. Останній апгрейд коштує аж 200 тисяч монет. Тому на початку гри кожен слот на вагу золота, і треба вчитися керувати простором. Перший і найпростіший крок – регулярно натискати кнопку Merge Stacks. Часто після крафту або рейдів предмети лежать розрізненими кубками, і одне натискання може миттєво звільнити пару дорогоцінних комірок. Якщо ти вже досяг 20-го рівня, то можеш починати вкладати матеріали у проєкт експедицій. Це за умови, що ти плануєш добровільно вайпнути персонажа заради постійних бонусів у майбутньому. Залиш коментар, якщо хочеш дізнатись про експедиції більше. Ідея в тому, що для виконання умов проєкту не потрібно вкладати всі необхідні матеріали чи предмети одразу, на відміну від покращення робочих станцій. Як приклад, тобі потрібно 5 зволожувачів Humidifiers, а ти знайшов лише один. Не тримай його в схроні, ти можеш вкласти його в проєкт прямо зараз. Іншим важливим інструментом досвідченого рейдера є рефайнінг. Ти можеш переробляти базові ресурси першого та другого рівнів у складніші матеріали, які займають значно менше місця. Яскравий приклад Durable Cloth. Цупка тканина необхідна для крафту зелених покращених бинтів. Для створення однієї треба 14 шматків звичайної тканини – Fabric. З часом її та інших простих матеріалів в сховку накопичується дуже багато. Ти ж за допомогою рефайнера буквально перетворюєш купу мотлуху на один компактний стак, який знадобиться потім. Для більш зручного пошуку предметів користуйся швидкими фільтрами ліворуч. І наостанок звертай увагу на предмети, що мають позначку трекінгу та квесту. В коментарях під відео ти можеш знайти посилання на інтерактивну шпаргалку, де згруповані усі важливі предмети. Почнемо з їжі та дрібниць для скрепі. На цю тему на каналі вже є гайд, посилання буде десь у верхньому куті екрана. Не вдаючись у деталі, ось простий перелік важливих предметів. 1 доколор, 3 лимони, 15 абрикосів, apricots, 6 оливок, olives, 6 опунцій, prickly pears, 12 грибів, mushrooms, 1 котяче ліжко, catbed та 3 дуже зручних подушки, very comfortable pillow. Переходимо до верстаків. Рефайнер – це, мабуть, один з найважливіших. Для нього тобі треба Ark Power Cells, лутай будь-якого Ark, та Toasters, так, тостери. Їх можна легко знайти в житлових зонах, як от на півночі Dam Battlegrounds. Ark Motion Cores та Ark Circuitry падають лише зі спеціальних ворогів – Ліпер, Бастіон, Рокетір і так далі. Якщо не хочеш ризикувати життям у бою з роботами, йди на Dam Battlegrounds у зону Old Battleground. Там лежать Ark Husks – мертві корпуси, з яких може пощастити безпечно витягнути потрібні деталі. З Bombardier Cell все ясно, вбий 1-2 бомбардирів та сподівайся, що випаде достатньо батарей. Ну і ледь не забули про мотори. Є сенс відвідати Highway Collapse і чекпоінт на мапі Blue Gate. Просто зламуй, роби брідж, усі машини, автобуси та причепи, які бачиш. Мотор має малий шанс випадіння, але якщо перелопатити достатньо машин, ти його знайдеш. Переходимо до Gunsmith. Тобі знадобляться Rusted Tools, Mechanical Components, Rusted Gears та Sentinel Firing Cores. За першими 3, як і за мотором, можеш піти на Highway Collapse і чекпоінт на мапі Blue Gate. Rusted Gear має малий шанс випадіння, як і мотор, але хто шукає, той знайде. Advanced Mechanical Components теж падають з машин, але я раджу зламувати сервери, Server Cabinets. Ці серверні шафи є майже в кожній будівлі на усіх мапах. Або ж просто скрафти їх у рефайнер, якщо він у тебе вже є. Ти також можеш скрафтити звичайні механічні компоненти. Для Rusted Tools найкраще підходять ржаві ящики або червоні шафи. До речі, Rusted Gears теж можуть там заспавнитись. Щоб дістати Wasp Drivers, просто знищ Drone Wasp і залутай його.
А ось із Sentinel Firing Course цікавіше. Тобі потрібна снайперська турель Sentinel. Найкраще місце полювання – Dam Battlegrounds вночі. Одна може з'явитись на куточку будівлі Research and Administration біля сходів, що ведуть на другий поверх. Ще дві можуть бути на одному з боків Bridge. Нічні рейди там майже гарантують зустрічі з ними. Знищивши турель, будь максимально уважним, бо необхідна тобі частина може відлетіти бозна куди через фізику гри. Для Gearbench ситуація простіша. Electrical Components найлегше скрафтити в Refiner. Hornet Driver випадає, очевидно, з Hornet. Power Cables можна знайти практично будь-де, особливо в червоних шафках. А от Industrial Batteries люблять індустріальні зони. Перевір полиці в Hydroponic Dome Complex. Також круте місце підземелля Head House на мапі Bluegate. Там є кімната, яку необхідно зламати, де на полицях повно добра. Також хорошими варіантами будуть коридори під Primary Facility та Power Generation Complex на мапі Dam Battlegrounds. Потрібні Advanced Electrical Components – найкращий варіант відвідати жовті та червоні зони з підвищеним лутом типу Electrical. Як правило, кращий шанс на дроп мають зачинені на ключ або заблоковані кімнати. Всередині можна знайти купу компонентів на комп'ютерах та у ящиках. Bastion Cell тут без варіантів, треба валити Бастіона. Arc Alloy для медлабораторії добувається з будь-якого Arc. Cracked Bioscanners – це візитка Buried City, а саме Hospital. Піднімись на верхні поверхи і дивись уважно на ліжка. Сканери часто лежать просто зверху, навіть не в контейнерах. Звісно, біосканер можна знайти і у інших медичних приміщеннях. Тікпод здобувається з робокліщів – Тікс. Як і кульки, вони водяться тільки у приміщеннях. Різноманітні тунелі на дамбі, тестінг Annex та інші місця можуть приховувати цих підступних мерзотників. Durable Cloth є всюди, але найлегше зробити її в Refiner з тканини – Fabric. Rusted Shot Medical Kit та антисептик можуть бути будь-де і частіше зустрічаються саме в лікарні. Але для антисептика я маю невеликий чіт. На території Плаза Роза в Buried City є будинок фармацевта. На першому поверсі на полицях його там валом. Surveyor's Vault. На початку матчу шукаю в небі тоненький синій промінь. Це і є Surveyor. Він спавниться один на всю мапу та дуже любить тікати, хоча з останніми оновленнями вже не так стрімко. Якщо хочеш вбити його швидко, то затарюй Wolfpack, Showstopper чи Trigger та не забувай лутати шматки броні, які збиватимеш. Для Utility Station збирай Damage Hit Sinks у серверних шафах. Хороший варіант – це спуститись під Power Generation Complex. Snitch Scanner падає зі Snitch. Це той, що світить променем і викликає підмогу. Він не броньований, тож збити можеш з будь-якої зброї. Тільки не дай йому визвати допомогу, а то він покличе пацанів та звалить. Якщо є зайві Wasp чи Hornet драйви, можеш їх розібрати. Fried Motherboards теж живуть у серверних шафах та комп'ютерах. Як не дивно, досить часто спавняться на мапі Bluegate під землею у кімнаті, яку треба зламувати. На останній рівень також необхідні Leaper Cell, для яких достатньо знищити 1-2 ліперів. Для Explosive Station потрібне Synthesized Fuel. Можна знайти в машинах та житлових приміщеннях, але, як на мене, набагато легше купити у Celeste за насіння, яке регулярно тягає Боряк Когут. Тобі знадобляться Crude Explosives і Pop Triggers. Останнє добувається з набридливих куляк Pops у закритих приміщеннях. У підземці Bluegate, прямо під Head House, їх просто тьма. Laboratory Reagents знову йдемо в аптеку на території Плаза Роза. Майже гарантований спаун. Непоганий варіант знайти Explosive Compounds, контейнери та полиці в заблокованій кімнаті Reinforced Reception під землею на Bluegate. А так, ця штука може бути скрізь на всіх мапах. Куди ж без випробування на фінальному етапі – знищити Рокетіра. Так, тобі потрібні Rocketeer Drivers. Для пацифістів є невеликий шанс, що працюючий двигун Рокетіра буде у старих залишках на локації Old Battleground. І на фінал – експедиція. З Arc Alloy, металевими та гумовими частинами, думаю, все зрозуміло. Далі треба Steel Springs. Якщо не можеш знайти, біжи в Hydroponic Dome Complex. Там вони чомусь лежать стаками по 3 штуки. Це дуже зручно. На другий рівень експедиції знадобиться Durable Cloth, Electrical Components, Wires та зірка цього випуску Cooling Fan. Як же я горів, коли дізнався, що він мені потрібен. Не знаю, скільки штук я або просто полишив у шафах, або продавав торговцям. А ті раді, мабуть. Проте це не найгірше. Вгадаєте? Довбана лампочка. Ну хто міг знати, що це не просто цінна штука на продаж, а рідкісна деталь для експедиції 3-го рівня?
Тому не збирай 5 штук, якщо плануєш вайпатись, а інше продавай чи роздай друзям. Ще тобі треба батарейки та сенсорс. Це знову наші улюблені серверні шафи. Можливо, до цього часу ти вже зібрав необхідну кількість у сховку. Exodus Modules та Magnetic Accelerators найкраще шукати на мапі Spaceport у Rocket Assembly. Лутай там все, що побачиш, особливо червоні шафи. Або скрафти магнітні акселератори, якщо маєш рефайнер 3-го рівня. А якщо ти не боїшся PvP, то хорошим варіантом також буде відвідати нову мапу Stella Montis, особливо жовті та червоні локації. Там ці предмети сиплються просто неймовірно. І наостанок, хоч зволожувач і може видатись максимально непотрібним, май на увазі, що тобі треба зібрати 5 штук для експедиції. Отже, тепер ти озброєний знаннями. Ми пройшли по ключових локаціях від садів Блюгей до небезпечних підземель Spaceport. Запам'ятай, сервер Cabinets – твої найкращі друзі для електроніки, машини, для механіки, а лікарня в Бюрет-Сіті – для медицини. Не викидай рідкісні компоненти, і твоя база скаже тобі «дякую». А в коментарях під відео є посилання на нашу українську спільноту в Discord, а також мій Telegram і Twitch канали. До зустрічі в наступному відео!